Голос – це виборчий округ. Сьогодні наша знімальна група вирушила на південь Запорізької області. Мононіцьке та болгарське поселення, великі фермерські господарства, перша в регіоні вітрова електростанція, а також курортні міста та селища на Азовському узбережжі – все це територія одномандатного виборчого округу номер 81. Він поєднує Веселівський, Михайлівський, Приазовський, а також Приморський, Якимівський і Токмацький райони. Тут проживає майже 165 тисяч виборців, серед яких чимало представників нацменшин. Більшість населення задіяна у сільському господарстві. Великих промислових підприємств на території округу немає. У 2014 році на позачергових парламентських виборах перемогу на 81-му одномандатному виборчому окрузі отримав Сергій Валентиров. Сергій Валентиров, фракція БПП. Народився у 1978 році в Бердянську. З 1996-го працював тренером-викладачем спортивного клубу «Енергія» та в Бердянському міському палаці спорту. За три роки пішов у бізнес. З 99-го його діяльність була пов'язана з товариством з обмеженою відповідальністю «Канон», де він працював спочатку інженером відділу маркетингу, потім заступником директора, а згодом керівником підприємства. В 2005 році закінчив Бердянський державний педагогічний університет, де навчався на вчителя початкових класів та фізичної культури. В тому ж році очолив торговий дім «Агрінол», згодом увійшов до наглядової ради приватного акціонерного товариства «Бердянські жниварки». В 2014-му був обраний народним депутатом Верховної Ради України 8-го скликання. На сьогодні є членом парламентського комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Одружений, має трьох дітей. За минулий рік депутат задекларував майже 254 тисячі гривень. Це депутатська зарплата, відшкодування витрат на проживання в столиці, банківські проценти. Серед збережень Сергій Валентиров вказав 2 мільйони 700 тисяч гривень, 25 тисяч доларів та 500 євро готівкою, а також понад 46 тисяч гривень та 254 долари на банківських рахунках. Має дві квартири в Бердянську, їздить на Mitsubishi Pajero. Згідно з інформацією офіційного сайту Верховної Ради України, рівень відвідування депутатом пленарних засідань становить 85%. За час роботи у парламенті народний обранець подав 53 законопроекти та 11 поправок і пропозицій. За даними громадянської мережі «Опора», в своїй законотворчій діяльності найбільшу увагу приділяє питанням галузевого розвитку, економічній та правовій політиці. Серед найменш пріоритетних – гуманітарна та міжнародна політика. Сергій Валентиров виявився єдиним з чотирьох народних депутатів від БПП, який представляє Запорізьку область у Верховній Раді, хто не дав згоди на участь у програмі «Виборчий округ». Майже три місяці перемовин з його прес-службами успіхом не увінчались. Нам так і не вдалося домовитись про дату запису програми. При цьому чітких аргументів на питання, через які причини народний обранець не може зустрітись з нашою знімальною групою, ми так і не отримали. Спроби зателефонувати на особистий номер депутата також не дали результатів. Сергій Валентиров тричі або не відповідав, або скидував телефонний дзвінок. Тим не менш, ми таки змогли скласти для себе певну картину щодо цього народного обранця, проаналізувавши його діяльність з відкритих джерел. Тож, в 2014 році Сергій Валентиров переміг на окрузі, інтереси якого у Верховній Раді попереднього скликання представляв Артем Пшонка, син нині біглого колишнього генпрокурора. Перемога Сергія Валентирова супроводжувалась звинуваченнями щодо порушень правил агітації. Зокрема, громадянська мережа «Опора» заявляла про те, що на той час кандидат в депутати підкуповував виборців, роздаючи їм безкоштовно окуляри для корекції зору. Однак в подальшому це аж ніяк не вплинуло на результати голосування по 81-му одномандатному виборчому округу. Тут кандидат в народні депутати Валентиров роздає окуляри. Всі стоять. Я вистояла. Я говорю. Я вистояла у черзі, аби отримати окуляри собі та чоловікові. Чому я не маю права? Мені не дають можливість отримати окуляри. А хто вам сказав, от представитель общественной организации за Валентирова. Вот. Мене, будь ласка, знімай. От, чоловіка знімай. Да. Скажіть, ви бачите, що я в черзі стояла? Ось він бачив, що я в черзі стояла. Мене знімай. Хорошо, не от чоловіка знімай. Я ж вас... Ось окуляри, які не видають. Оця от жіночка. Ну, здайте очки, все, ми розпишемося, і чек уйде, і все. Як і всім, на равних условиях. Пожалуйста, виключіть камеру, ми тоді... Ось, будь ласка, список, де все записується.
Тут є міліціонери. От ця жінка, вона взагалі на мене замах вчинила. Послушайте, там міліція, всі ці дані має є. Я вчора вже подавала заяву. Дивіться, як складають окуляри. Ви нарушили закон України. І чоловік провокує бійку, і керівництво організації провокує бійку. Якась ветеранська організація, що знаходиться... Так, не дають мені отримати окуляри. Що я винна, чи що? Кидаються на мене з руками. Інтернет-ЗМІ пов'язують Сергія Валентирова з іншим народним депутатом від Запорізької області, колишнім регіоналом, а нині представником депутатської групи «Воля народу» Олександром Пономарьовим. Зокрема, підприємство «Торговий дім Агрінол», яке до депутатства очолював Валентиров, свого часу було зареєстровано на племінників Пономарьова. Якщо говорити про фінансові статки Сергія Валентирова, то за останні 5 років спостерігається певна нестабільність у розмірах отриманих доходів. В своїй декларації за 2013 рік Сергій Валентиров вказав загальну суму сукупного доходу 22 тисячі 238 гривень. Наступного року цифра суттєво збільшилась. Вже в статусі народного обранця Сергій Васильович вказав дохід у понад 6 мільйонів 600 тисяч, з яких майже 90%, якщо вірити декларації, склали дивіденди. 2015-й приніс нардепу значно менше, близько 113 тисяч гривень. Втім, в 2016-му цифра збільшилась майже у шестеро і становила вже 676 тисяч гривень. В своїй декларації за минулий рік нардеп вказав дохід у розмірі 254 тисячі гривень. При цьому, за даними НАЗК, дружина народного обранця минулого року заробила понад мільйон гривень, а мати депутата, співробітниця комунального підприємства «Бердянськводоканал», задекларувала 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Інформаційна агенція «Уніан» оприлюднила перелік з 92 народних депутатів-мільйонерів, які минулого року отримали від держави компенсацію на оплату житла або наймання готельного номера. Від БПП у цьому списку виявилось 29 народних обранців, в тому числі і Сергій Валентиров. За інформацією громадського руху «Чесно», Сергій Валентиров не часто підтримує зняття депутатської недоторканності з колег та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Позбавлення депутатського імунітету нардеп підтримав лише коли парламентарі голосували по Савченко, Дейдею, Клюєву та Добкіну. Натомість не голосував, коли вирішувались відповідні питання щодо фігурантів бурштинового скандалу Розенблата та Полякова та ще шістьох народних обранців – Лозового, Довгого, Вілкула, Колеснікова, Дунаєва та Мельничука. Також через відсутність в сесійній залі Сергій Валентиров не брав участі в голосуванні про зняття недоторканності з Мосійчука, Березкіна та Онищенка. В грудні цього року громадський рух «Чесно» навів статистику щодо порушень під час голосування у стінах Верховної Ради. Зокрема, оприлюднив список так званих «кнопкодавів». Ім'я Сергія Валентирова також фігурує у цьому переліку. За даними «Чесно», в листопаді цього року народний обранець був 9 разів поміченим за голосуванням за інших колег. Загалом минулого місяця, згідно з інформацією «Чесно», кнопкодавили 77 народних обранців. В рейтингу тих, хто робив це найчастіше, Сергій Валентиров на 12-му місці. Якщо говорити про роботу нардепа безпосередньо в сесійній залі, то він не належить до тих, хто готовий публічно висловлювати свою позицію з парламентської трибуни. За час своєї каденції він лише одного разу виступив з місця. Це було у грудні 2016-го, коли обговорювався проект закону про ратифікацію протоколу про внесення доповнень до основної багатосторонньої угоди про міжнародний транспорт щодо розвитку коридору Європа-Кавказ-Азія. Водночас нардеп голосував за введення воєнного стану, за законопроект про розірвання договору про дружбу з Росією, але не голосував за закон по євробляхах. Говорячи про рівень відповідальності Сергія Валентирова, аналітичний портал «Слово і діло» наводить наступну статистику. Народний депутат дав 23 обіцянки, з яких 13 виконав, 2 провалив. Ще 8 перебувають у стані виконання.
В листопаді 2016-го народний обранець запевнив, що реконструкцію Новоуспенівської школи Веселівського району буде завершено найближчим часом. Зокрема, депутатам була надана допомога для закінчення робіт з утеплення вказаної школи. В жовтні 2017-го, не отримавши відповідь на відповідний запит до депутата, аналітичний портал «Слово і діло» поцікавився у директора Новоуспенівської школи Тетяни Трішечкіної, чи вдалося завершити обіцяну реконструкцію навчального закладу. Директорка подякувала депутату за допомогу, але зазначила, що повністю роботи так і не були завершені. Варто відзначити, що виконання цієї обіцянки не належить до компетенції народного депутата. Однак фіксація заяви необхідна для зваженої характеристики поведінки персони у публічному просторі. Також Волонтеров провалив обіцянку стосовно того, що його фонд щомісяця надаватиме фінансову допомогу футбольній дю США «Дизеліст». З травня 2016 року депутат надавав спортивному закладу фінансову допомогу. Однак директор школи пізніше повідомив, що вона надходила лише протягом 6 місяців. Потім припинилась. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Водночас, як відзначає «Слово і діло», в більшості випадків слова та дії депутата не розходяться. Зокрема, до виконаних відносяться обіцянки сприяти в питанні надання гуманітарної допомоги малозабезпеченим сім'ям свого виборчого округу, проведення виїзних медоглядів населення, збільшення орендної плати за паї, встановлення 2 дитячих містечок у Токмаку. Також виконаними є обіцянки домагатись фінансування із Державного фонду регіонального розвитку для завершення будівництва водогону між селами Давидівка та Атманай, домагатися фінансування завершення будівництва міжселищного газопроводу Якимівка-Кирилівка та обіцянка забезпечити всі школи свого виборчого округу сучасною комп'ютерною технікою. Як і обіцяв, депутат допоміг відновити роботу інкубатора для новонароджених у Михайлівській районній лікарні, допоміг в придбанні стільців для глядачів Богданівського будинку культури, придбав матраси для терапевтичного відділення Приазовської ЦРЛ, сприяв установці металопластикових вікон в приміщенні під аптеку у селі Степанівка-1. Це ж стосується і обіцянки надати захисникам вітчизни соціальні гарантії. Готуючись до зустрічі з народним депутатом, ми склали 7 запитань, які хотіли б поставити Сергію Волонтерову. Зокрема, що вдалося зробити з обіцяного на виборах у 2014 році, а що не вдалося? Наскільки вирішеною можна вважати проблему розчищення промоїна молочного лиману і яку відповідальність понесла компанія «Техномор-Гідробуд Миколаїв», яка свого часу взяла з обласного бюджету 400 тисяч гривень на ці роботи, але так і не розпочала їх? Також ми хотіли поцікавитись думкою депутата стосовно того, наскільки далекою для України є перспектива вибірності голів областей та районів, а також створення муніципальної міліції. Це пункти з передвиборчої програми депутата. У вересні минулого року Кабмін підписав постанову номер 732, якою місту Токмак, що входить до 81-го округу, на 5 років надано статус депресивної території. Нас цікавило, що робиться для того, аби місто позбулося цього статусу. Крім того, ми сподівалися отримати відповідь на питання, чи може вплинути народний депутат на ситуацію з водопостачанням СМТ «Кирилівка», адже курортне селище досі без каналізації та централізованого водопостачання. Втім, наші питання залишились без відповідей, рівно як і запитання від жителів округу, який представляє Сергій Волонтеров. Зокрема, люди хотіли б запитати Сергія Васильовича про наступне. Сергій Васильович, у нас за свій депутатський
срок, чи як правильно, допомагає нашому місту. Із наших проблем, звісно, я б спитала у нього, зміг би він допомогти, щоб не повищались тарифи на газ. Такий насущний питання. Щоб мене поінтересувало, перше, щоб депутати підняли... Щоб мене цікавило. Перше, щоб депутати порушили питання щодо припинення підвищення цін на газ, комунальні послуги, продукти харчування. Це перше. Друге питання. Аби уряд все ж звернув увагу, я говорю як фахівець-дорожник, на службу автошляхів. Державні підприємства, зокрема Запорізький облавтодор, практично без роботи, майже в стадії банкрутства. Допомогти може тільки наш уряд. Пенсії в основному у нас такий кузнічно-штамповочний завод, в основному кузня, як говорять. Но пенсії остались такі. Пенсії переважно. У нас такий кузнештамбувальний завод, але пенсії залишились мізерні. Люди працювали на цьому підприємстві, а пенсії 1500, 1700 до 2000 – це дуже мало. Тим більш в таких умовах. Ви знаєте, воно якось незручно говорити, але коли прийдеш провідати ветерана, у них 2-3 дні памперси не міняні. Нема за що купити їх і за ліки нема чим платити. Це страшне в наш час. Щоденно ціни зростають, за все посплачував, а жити за що? І питання, коли буде наведений лад? Оце хотілося би знати. Коли буде наведений лад у Верховній Раді? Щоб ми з гордістю говорили, оце наші депутати. А не говорили, коли вони вже закінчаться там. А щодо Валентирова, то він допомагає. Скільки дитячих садків. Оце Миколаєнко, коли приходить, він його представник. Стільки розповідає про його добрі справи, що я думаю, що тільки такі й повинні бути там. Миколаєнко, коли приходить к нам, це його представник. Скільки розказує добрих діл, робить, що я думаю, такі тільки й повинні бути там. Я працюю в медицині, в обслуговуванні, не сам медик. У нас дуже зараз скрутна станова з фінансові проблеми. От як можна вирішити їх? Що мене турбує? Майбутнє нашого міста мене турбує. Те, що нічого у нас не працює, жодне підприємство. Молодь виїжджає, діти виїжджають. Ось оце єдине, що мене турбує, щоб працювали заводи. Ми висловлюємо надію, що Сергій Валентиров таки знайде можливість відповісти на запитання, якщо не наші, то хоча б від людей, які проживають на території одномандатного виборчого округу номер 81. Наше запрошення депутату до участі у програмі залишається в силі. Це був виборчий округ, проект Суспільного, метою якого є налагодження якісного діалогу між виборцями та народними обранцями. На все добре. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон. І поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.